Asus ROG Raptor GT BE19000 AI. І AI тут не просто приписано дві літери. Це дійсно про штучний інтелект. Поясню. Справа у тому, що під штучний інтелект тут навіть окрема платформа всередині цього роутеру. Так, тут дві платформи. Тут одна платформа для забезпечення продуктивності роутеру і для його роботи, а інша платформа також на іншому процесорі зі своєю пам'яттю, зі своєю флеш-пам'яттю, досить потужна, працює окремо для AI. З NPU, з Neural Processor Unit на 7,9 тераопс. І при тому, що в ньому є і докер, і, знаєте, там дехто скаже, ну так докер є у інших роутерах, там у китайських навіть. Вибачте, тут докер з повноцінним спортейнером, при тому, що він правильно працюючий. На ньому можна підіймати все, що вам заманеться. Я навіть сервер Minecraft на ньому підняв і зараз вам це покажу. А також він з коробки має там Home Assistant, має AdWords свій сервер, ви можете там безліч функцій реалізувати тепер безмежно. Бо докер – це дуже крута річ. І знаєте, що саме цікаве? Що це ще й про швидкість. Знаєте, буває так, що з однієї сторони там це продуктивність, з іншої якісь компроміси, а тут немає компромісів. Є 7 Wi-Fi 7, так, 7 Wi-Fi 7 на 320 МГц, 6 ГГц, який лупить там, а ви зараз побачите, тому дивіться до кінця, лупить він непогано, при тому, що ми навіть не змогли на ньому поміряти дальність покриття в нашій студії, бо студія 165 квадратів, він по центру, а в ньому задекларовано 320 квадратів. І ми не отримали суттєвого падіння в наших кутах, тому ми просто заміряли фактично швидкість. Ну і, звісно, AI тут не тільки там про докер і про окрему систему. Штучно-інтелектуальне прискорення ігрових функцій. Тепер це, знаєте, повноцінно автоматичний ігровий роутер. Ви не даєте пріоритизацію, як у попередніх моделях там на окремі пристрої. Він автоматично сам аналізує трафік і робить максимальну пріоритизацію. А ще це тут про неймовірні швидкості, наприклад, 20 гігабіт. Фактичні 20 гігабіт з агрегацією LAN-портів. Таке теж тут можливо. Хоча 10 гігабіт порти WAN є, і фактично вони видають 10 гігабіт, і ми також це покажемо. Фірмовий дизайн Asus ROG і, звісно, ціна. Ціна не така маленька, як хотілося б, але ультимативні рішення ніколи не коштували дешево. Тож, зараз ми його підемо розпакуємо, подивимось його функції і, звісно, протестуємо швидкість. Ну і покажу вам свій маленький сервер Minecraft, який я запустив на цьому роутері, при тому, який не впливає на продуктивність самого роутеру. Тож підписуємось, натискаємо дзвоник, у опису під цим відео посилання, і ми поїхали на каналі Технозон Україна. ROG Raptor GT BE19000 AI. AI, Wi-Fi 7, CPU, NPU. Понаписували тут і про 4-ядерний процесор, і про 2 10-гігабітних порти, але вони тут навіть не відкривають усього того, що є у цьому проекторі, господи, у цьому роутері. Тому нам це не цікаво. Зараз будемо дивитись, що є насправді. Давайте, слухайте, коробка красивуча. Опа, є. Коробку прибрали. Та-дам. Дивись. Він біленький. Дивись, який красень, а? Ти про нього чи про себе? Про себе, звісно. Звісно, про себе. Наліпки. Asus ROG, прикол. Так, усе дістаємо, щось в мене падає там. Так, поїхали розпаковувати. Що в нас є? По-перше, фірмові замінні штепселі для блоку живлення. За це Asus. Дійсно, велике дякую. Дивіться. Оп, ви можете купити іншу, у вас буде, ну, чи для іншого регіону йде заміна. В нас блок живлення на, ніфіга собі, на 60 Вт. Wow. 60 Вт блок живлення, як у ноутбука. Ну, є, як є. Так, далі. Патчкорд. Та ладно, слухайте, крутелезний патчкорд. Так, патчкорд. Ви подивіться на цей патчкорд. Тут один патчкорд CAT 7 вартий цієї ціни цього роутера. Він коштує як якийсь бюджетний роутер. За це теж плюсуємо. Тепер сам по собі роутер.
Воу. Так, ну відразу. У нас поворотні антени. Красивучий зараз, а? Подивіться на цей дизайн. Це все познімати потрібно. Ага, а як ми познімаємо? Це знімати потрібно, так? Воно тільки розпаковується. Ніяк по-іншому. Та-дам! Ось такий красень. Він не дуже відрізняється коробку саме своїм форм-фактором від 19000 старого. LED, WPS, тут у нас LED-індикація. А тепер саме цікаве. 8 отаких поворотних антен. Вони тут на скільки? На 45 градусів, так? То. А тут в нас на 180, так? Так, далі. У нас тут є кнопка увімкнення-вимкнення, 2 USB, USB 2.0, USB 3.0. Слухайте, прикольно. Отвір для живлення, а ось тут у нас самий прикол. 10 гігабіт LAN, 10 гігабіт WAN LAN об'єднаний, 4 2,5 гігабітні порти. Отут 1 гігабітний, не знаю, знаєш, є такий сирітка, такий залишковий, такий атавізм, такий, знаєш, вже відробити його трохи. 2,5 гігабітні порти, кнопка резет. І ви подивіться на цей дизайн. Це просто неймовірно. Це класнюча штукенця, і він же світиться, ми вам ще покажемо, як він світиться, бо це Роджі серія, це все світиться. І це класний дизайн, ще з 19 тисяч, пам'ятаю. Так, пішли його під'єднувати та тестувати. Все, переходимо. А починаємо ми з Майнкрафту. Да? Так, з Майнкрафту. Ми зараз заходимо на сервер, і цей сервер працює на цьому роутері. І тут можна підняти не тільки Майнкрафт сервер, бачите? Ось, будь ласка, це конкретний відокремлений сервер, саме який я підняв на докері цього роутеру. Ви скажете, стій, так він же буде гальмувати. Як так можливо, що окремий сервер, і не тільки цей сервер, бо там піднято багато чого. Давайте я зроблю ось так, зроблю disconnect. Давайте, є Direct Connect, ось, будь ласка, це адреса. ibor95bc.local. Зараз ви все зрозумієте. Давайте закриваємо ми з вами наш Майнкрафт офіційний. І відразу я піду у портейнер. Так, тут докер з повноцінним портейнер. І ви тут бачите в мене, будь ласка, і Майнкрафт сервер, і LibreSpeed сервер для вимірювання швидкості, і Home Assistant від Asus, і в нас сам по собі портейнер піднятий, і FreeGate – це в нас, скажімо так, сервіс відеоспостереження, і AdGuard. І ви, що саме цікаве, сюди у портейнер можете закинути усе, що вам захочете. І Matrix, якщо ви розумієте, ТВ-боксери мені зрозуміють, що можна сюди закинути Matrix і дивитись торренти онлайн, скажімо так, без закачування. І можна навстановлювати будь-які. Я, до речі, на таких роутерах, я на ньому вже спробував піднімати Telegram-боти. Telegram-бот, який постійно в мене працює, скажімо так, на такому самому роутері, і він моніторить мої Telegram-групи. І це також підходить. Повноцінний. Давайте подивимося, що нам заявляє сам по собі виробник. ROG Raptor GT-BE 19000 AI, трьохдіапазонний ігровий маршрутизатор стандарту Wi-Fi 7 з 320 МГц каналами, трирівневе ігрове прискорювання, інтелектуальні засоби. Це все прикольно. Але знаєте, що саме скажу? Коли ми зараз доберемось, давайте вже на хайлайти підемо, це буде ліпше роздивлятись. Це перший у світі маршрутизатор зі штучним інтелектом, повноцінним, і це виражається не просто там у якомусь там, що він може там якийсь чат-бот, в ньому є вбудований, зараз подивимось, в ньому є аналізатор штучно-інтелектуальної трафіку, і ви скажете, це можливо там хтось ще робить. Ні. Це дворівневий роутер, який має дві фізичні платформи. Є ядро роутеру,
Це 4-ядерний процесор 2,6 ГГц з флеш-пам'яттю 32 ГБ і пам'яттю 4 ГБ. А є в нас відокремлена система 4-ядерний процесор. І відразу кажу, тут стоїть 4-ядерний процесор 2,1 ГГц, це ARM, я навіть собі виписав, Synaptics SL16800, це 4 ядра з нейропроцесором з NPU, нейропроцесор Unit, на 7,9 тераопс. І має відокремлену архітектуру з 4 ГБ пам'яті і 32 ГБ флеш-пам'яті, тобто 32 ГБ власного сховища. На хвилиночку, тут одночасно працює і роутер, і, скажімо так, борд, штучно-інтелектуальний борд на конкретно швидкій платформі. Тепер далі. Інтегрований рушій докер, ідеальний для розробників та для архітекторів систем. По факту, ви можете тут підіймати докер якісь свої контейнери і для розробки, і для тестів, і для ботів, бо це досить потужна платформа. Інтеграція з Docker, ви можете там і VPN підіймати, бачите, вони навіть камеру показали. Home Assistant повноцінно працює, і є навіть локальний штучно-інтелектуальний асистент. В принципі, зараз також покажу, де ви можете просто у самому роутері вбивати, у консолі роутера вбивати і ставити запитання по роботі самого роутера, як що налаштовувати. І так, Wi-Fi Insight. Це також крутелезна штукенція, функція, яка сканує канали для виявлення як мережевих, так і сторонніх радіоперешкод, наприклад, від мікрохвильових петчей чи радарів DFS. Система інтелектуально перемикає канали, веде цілодобовий журнал історії та пропонує глибокий аналіз. Це просто круто, коли у вас він автоматично за штучним інтелектом просто-напросто бере і налаштовує ваш роутер так, щоб він був без перешкод постійно. Режим енергозбереження, трирівневий фільтр вмісту, тут є AdWord Home, AdWord DNS, EHAI, все також побудовано на штучному інтелекті. Клієнт Insight, аналітика підключень, вона більш розширена по кожному з клієнтів, також зараз подивимось. І трирівневе ігрове прискорення. Це вже перше ігрове прискорення на базі штучного інтелекту. Якщо брати, наприклад, старі версії роутера, покажи мені, будь ласка, дай мені, Лисичка, старий роутер, який у нас є. Старий. Він не старий, він також мій улюбленець саме для таких тестів цікавих. Покажіть, будь ласка. Ось, отакий роутер. Так, це BE 19000 без штучного інтелекту, тобто це його попередник. І в ньому було як реалізовано ігрове прискорення. Ти просто виставляв девайси з пріоритизацією і обирав профілі різноманітних іграшок. А тут в нас автоматизація пристроїв за допомогою штучного інтелекту. Це означає, що ігрові пристрої автоматично виявляються через LAN, Wi-Fi або будь-який підключений порт. Система миттєво надає їм найвищий пріоритет для забезпечення наднизької затримки. Грайте відразу, налаштування додаткові не потрібні, бо у попередниках нам потрібно було заморочитись, тобто обираєш девайс, прописуєш Mac, обираєш профілі, що це за девайс, наприклад, PlayStation, Xbox чи персональний комп'ютер. А тут нас нічого не потрібно. До того ж, у нас працює ще адаптивний QoS, на відміну від статичного QoS, який потребує ручного налаштування. Він автоматично аналізує трафік і робить це просто ідеально. GTNet. А оце прикольна штука. Аналізує затримку в режимі реального часу, щоб обирати не просто найкоротший, а найшвидший маршрут. Де ви бачили? Ось, будь ласка, він в мене встановлений. Це в мене тестовий, в мене є ще Asus ROG ігровий ноут, де вже на ньому я там встановив. Бачите, як він виглядає? Це ігровий помічник. Він оптимізує ігрове з'єднання, він поки що у ранньому доступі. Він просто перебудовує маршрути, виявляючи найшвидші ноди, для того, щоб ваш маршрут був найшвидший для мінімізації IP-трафіку, для мінімізації затримок. Оце вже виглядає як повноцінний ігровий роутер. Тобто раніше, якщо була просто пріоритизація, то тепер ще й перебудова самого маршруту.
Бачите, він підтримує Epic Games, Windows, Steam, ну, офіційно встановлені. Ну, в мене зараз Tomb Raider тут встановлений саме на цьому комп'ютері, таке не дуже цікаве для оптимізації. Але Game Booster є в нас такий прикольний. Ну, AI Protection, також в нас захист за допомогою штучного інтелекту з Instant Guard і Quest Network Pro. Це знаєте що? Це в нас є і ігрова мережа окрема, мережа штучного інтелекту, мережа VPN, звісно, і є ще Captive-портали. Ну, бізнес знає, що це такий Captive-портал, десь у кафе можна зробити, там, щоб ви під'єднували, наприклад, там, і у вас виходить там купи круасан, там, так, і отримай там якихось пілюлів. Ну, і якось так, шуткую, звісно, але Captive-портали також тут є. Усунення мертвих зон, доскональна система охолодження, звісно, активна, і тут порти, які ми з вами вже бачили. Ну, і рекомендовані продукти під них. У самих характеристиках дивитись особо нічого, окрім того, що ми можемо отримати з вами на 5 ГГц швидкість до 5,7 Гбіт, на 6 ГГц до 11529. Це тотальна сумарна швидкість всіх пристроїв. Це не означає, що у вас коннект буде 11 Гбіт. Ні, це означає, що це буде тотальна сумарна швидкість. І у 5 ГГц тотальна сумарна швидкість, тому що канальна максимальна швидкість буде у 6 ГГц 5,7, у 5 ГГц 2,8, а у 2,4, хоча тут написано 1376, це тут буде 688. Отак от. Ну, зараз також потестуємо все. Формула MIMO 4х4 у всіх діапазонах. Ну, ми вже з вами побачили, що тут є підтримка FDMA, купа портів і безліч якихось функцій, до яких ми зараз переходимо. Ну, портейнер, ми бачимо, у нас зараз під'єднано портейнер, повноцінно працюючий, Майнкрафт сервер мій, Libra, і відразу хочу звернути увагу на Home Assistant. І тут в нас буде такий собі тест. Не зовсім я граю ці ігри з асістансами, але те, що він підтримує повноцінно Home Assistant, це факт. Я вам зараз покажу. Я вмикаю свій пристрій. Я вам відразу кажу, цей пристрій – це Android TV пристрій, це TV-Box. Зараз такий, а для чого тут TV-Box? Далі. Давайте так, дивимось за руками. Ми запускаємо з вами, давайте, Home Assistant на смартфоні. В нас сервер вже встановлено, також зараз покажу. І ми бачимо, що в нас тут студія, ну я її натиснув студія, ми бачимо погоду. Ті, хто знає, що таке Home Assistant, це дуже круто. Тепер давайте ми подивимось з вами медіаплеєри. І ми бачимо стоп. В нас тут купа приставок. А ну давайте зайдемо на цей медіаплеєр. Ми можемо туди перекинути, наприклад, поток з камери. І ви такі, з якої камери? А я вам скажу. Ви зараз бачите поток з камери, так, з невеликою затримкою. Давайте я завершу, бо в нас ще пишеться одночасно відос, і я зупиню. Але в нас зараз працює ще камера слідкування, заснована на веб Android, на IP Webcam Pro, яка також, давайте це зупинимо, яка також в нас під'єднана. А давайте, де у нас пристрої? У нас тут пристрої. Motion Active. Яка також під'єднана в нас, давайте, ось я давайте помашу вам, також під'єднана в нас до цього Home Assistant. І воно все заведено через саме цей AI Core для цього роутеру. Це просто неймовірна реалізація, саме, ну, вона просто крутелезна. Давайте спробуємо повернутись на наш GD1. Це у нас TV-Box, і в нас є ще керування цим GD1. Слухайте, а тут можна, дивіться, можна іміджі передавати, чи що тут. А тут же ж можна цим TV-Box'ом, давайте зупинимо це все, їм можна керувати не просто, наприклад, як TV-Box, можна для нього визвати пульт і керувати іншими приставками. Також, от бачите, ми можемо керувати гучністю, самим TV-Box, навіть вимикати його, подивитись його статистику, активність і коли він там працював.
Ну, ми повертаємось до самого налаштування. І тут, бачите, в мене є позиціонування, де мій дом, і тут різноманітні конкретно налаштування стосовно самого смарт-будинку. І ви можете налаштувати тут і розумні пристрої будинку, і можна, давайте, додати, наприклад, пристрій. Дивіться, які виробники, які пристрої він підтримує. Будь ласка, до Android TV Remote, до речі, є. ADB навіть підтримує. Тут все Аквару підтримує. Це з того, що я знаю. Навіть Xiaomi підтримує. Дивіться, Xiaomi, Xiaomi підтримує, Tuya Smart і Tapo підтримує, TP-Link Tapo. Коротше кажучи, ви можете сюди засунути будь-який пристрій розумного будинку і побудувати ідеальний смарт-будинок, бо ваш роутер і є хаб для розумного будинку, по факту. А тепер на хвилиночку. Asus VRT 6. Новий. Повністю нова операційна система перероблена, повністю зроблена таким чином, щоб все було тепер більш розуміло. Раніше вона була громоздка, вона була іншого дизайну і мала деякі недоліки, але все йшло до логічного переходу на Asus VRT 6. Тепер давайте почнемо. На панель керування. І відразу ми тут бачимо моніторинг трафіку. Ух ти, йолки-палки. Бачимо Wi-Fi Insight, той самий, який у різних діапазонах моніторить ваш трафік за допомогою штучного інтелекту і перешкоди. От ми бачимо, що у нас інші Wi-Fi перешкоди 1%. В нас більш-менш нормально. Бачите, канал 5,320 МГц на 6 ГГц. Тут у нас канал, тут навіть перешкод немає ніяких. А 2,4 в мене тут і так. Ми в окремій будівлі зараз, і тут все нормально. А тепер далі. У панелі керування в нас є такі стандартні моменти моніторингу. Еталонний показник DNS – це час відклику, наприклад, Cloudflare, Google, HiNet. Потім кількість під'єднаних пристроїв на кожному з діапазонів. В нас є статус системи з використанням CPU і RAM. Подивіться, наскільки мало він зараз споживає, хоча в нас не так багато пристроїв, звісно. Є моніторинг портів, які застосовуються, і, звісно, аура. Аура в нас, лисичка, йди сюди, будемо знімати ауру. Потрібно, щоб ти там вимкнула світло. Дивіться, аура, і градієнт є, і можна змінювати кольори цього градієнту, це дуже красиво, і зростання, і в нас є веселка, така, вона буде змінювати постійно, дивіться, красиво. І ще й нічний режим є, де воно приглушає просто-напросто яскравість, слухайте, це дуже-дуже красиво, є постійний колір, дихання, хвиля, а що хвиля? Воно так переливається, прямокутник, а що прямокутник робить? Дивись, яка краса. Це дійсно красиво. Так, давайте підемо далі. Бо це можна дивуватись багато і довго, але в нас є інші моменти. AI Mesh. Звісно, підтримується меш-мережа. Стандартно все, AI Mesh з системними налаштуваннями, з системним керуванням LED, з списками блокування переміщення. Все це працює. Тепер це винесено сюди. До речі, раніше там були тонкі налаштування, потрібно було лізти. І ось той самий перелік клієнтів з розширеною статистикою. Бачите, є статистика, налаштування, де ми можемо прив'язати MAC та IP-адресу, блокувати інтернет-доступ, розклад, вмикати. Все в одному місці. Бачите, ми тут відразу бачимо швидкість фізичного рівня. Наприклад, в нас є Pixel 10 XL, Pixel 10 Pro XL, який має 2,8 гігабіта Connect, статистику і налаштування, будь ласка, там все також є. А до речі, що в нас під'єднано? Він на MLO під'єднаний. Бачите, Technozone ROG під'єднаний з коннектом 5,7 гігабіт. Також ми можемо подивитись, що він тут у нас на статистиці показує. Особливої статистики немає, бо ми постійно перезавантажуємось, постійно на тестах це робимо, тому є як є зараз. Адаптивний QoS. Також ми можемо режим AI-балансу, коли сам штучний інтелект вирішує, що і як оптимізувати. Можемо примусово ставити для ігор, потокове передавання, робота з дому, офіс. Ми ставимо режим AI-балансу. А от мережа тут вже цікавіше.
Дивіться, мережа для ігор. Ми можемо додавати окрему мережу для ігор, пінгуємо DNS, він сам пінгує, завдаємо ім'я, пароль і, в принципі, у більше налаштувань ми можемо MLO поставити, фронтхау для клієнтів, Wi-Fi діапазони об'єднати, які хочемо для MLO, так, якщо хочемо MLO, і обрати навіть самі по собі планування роботи Wi-Fi. І він обере найшвидший DNS. Потім гостьовий портал, те, що я казав, Captive портал також можна організувати. Гостьова мережа, прикольно, це можна зробити. Дитяча мережа з розкладами і з описом. Потім мережа смарт-будинку, мережа VPN. По VPN тут окрема тема потрібна була. І своя налаштована мережа плюс MLO. Як ми бачимо, відразу ми можемо отримати доступ до швидких налаштувань. Режим Wi-Fi 7 можна вмикати, вимикати. Можемо побачити, що в нас є підтримка WPA3 і побачити клієнтів. І так по всіх мережах, а от канали ми побачимо трохи далі. І 6 ГГц мережа також в нас, до речі, вона підтримує тільки WPA3. Також є MLO в нас налаштування і можна застосувати профіль VPN для Multilink. Сам по собі VPN. Asus давно вже зробили класну, круту підтримку VPN. До речі, підтримуються сервери PPTP, OpenVPN, IPsec, WiredGuard. Fusion VPN у нас підтримується. І, звісно, підтримується Instant Guard. А от далі аналізатор потоків. Ми можемо його активувати, і вона почне збирати аналіз. AI Protection. Тут все прикольно. І прикольно у тому, що тепер це не просто якийсь аналізатор там, і просто блокіратор якихось кіберзагроз. Це конкретно штучно-інтелектуальний аналізатор. Бачите, ми можемо вмикати блокування шкідливих сайтів і заражених пристроїв, блокування реклами, блокування трекерів, двобічна IPS, тобто це двостороння система запобігання вторгненням. І в нас це все також можна тут побачити аналіз. У нас є по паролю попередження, бо він слабкий, для тестів використовуємо. Ну і, в принципі, класна річ. Давайте далі. Батьківський контроль. Тут в нас вже починається. Фільтри. Давайте увімкнемо. Фільтр контенту для дорослих, розваги, зв'язок, робота. Наприклад, обираємо... Де тут лисичка? Лисичка, ти де? Xiaomi 13T Pro. Для дорослих ми тобі, саме для дорослих... Ой, це... Незаконне насильство також прибираємо. Розваги. Зв'язок. Ні, залишимо тобі тільки роботу. Тут є. І можна ще додати. А що тут можна додати? Ще один додати пристрій. Зрозумів. Розклад роботи. AdGuard. Тобто ми можемо увімкнути AdGuard. Для цього вам потрібно зайти на сам по собі сервіс, зареєструватися. AI Game Boost. Тут все набагато простіше, ніж було раніше. Що мається на увазі? Засоби пріоритезації ігор. Переходимо і бачимо режим AI балансу. І отут обмежувач пропускної здатності. Тут, в принципі, вручну можете щось налаштовувати, але цікаве інше. ROG First – це означає, що при використанні роджі пристроїв, звісно, у вас буде максимальна взаємодія з цим роутером у плані пріоритезації ігрового трафіку. Ще у нас є GT-Net. А це в нас вже, бачите, смарт-акселерація, оптимізація за допомогою автоматичного пробудовування маршрутів до самих швидких нод, за допомогою самих швидких нод для мінімізації пінгу. І це дійсно працює. А от тепер добираємось до якогось просто неймовірного, моменту. По-перше, Edge AI увімкнемо, це AI Protection, той самий, який там є. Ми бачимо, що в нас є помічник маршрутизатору. В нас, бачите, ось ми тут зможемо запитати. Мені цікаво, воно зможе українською? Я не думаю, що зараз українською буду працювати. Мережа... працює 6 Гц. Зараз спробуємо. Відповідає англійською, бачите? І тут Wi-Fi 6 є інтро, і тут, наприклад,
не працює, ну давайте, не працює 2,4. Що він нам дасть? Ні, тут потрібно англійською. Поки що так, але він вже є. Він вже є і різноманітні, наприклад, там, давайте, МЛО, і він, бачите, виводить нам вимкнення, бездротове з'єднання, бездротове загальний, бездротове з'єднання. І тут вже ви можете задавати різноманітні питання. Тепер далі, що в нас тут є? Блокування реклами. Тут цілий блок. І AdWord Home, і AdWord DNS. Можна відкрити, наприклад, AdWord DNS саме тут. Давайте, AdWord Home, це ми попадаємо сам в AdWord Home, тобто тут веб-інтерфейс адміністрування, статична адреса. І це ми підіймаємо свій власний сервер AdWord Home. Наприклад, давайте там Технозон, там якийсь пароль будь-який. І тут нам дає вже налаштування для кожного з пристрою, що де вбивати, що як використовувати. Але ми тільки що підняли свій власний AdWord сервер. А далі, Home Assistant, в принципі, відкрити можемо, як ми і казали, ось він Home Assistant, і FreeGate. Що таке FreeGate? Це в нас на відкритому коді, скажімо так, програма по відеоспостереженню через IP-камери. В мене, на жаль, немає IP-камер, на жаль, але це також тут є. Ну і, звісно, той самий портейнер з докером, повністю працюючий, повністю налаштований, і дійсно це просто неймовірно. Якщо ми зайдемо на локал, бачимо, що в нас тут 3 стаки контейнерів в мене, там трошечки є FreeGate працює, потім працює LibreSpeed. До речі, тут є один момент, що вони навіть виділили конкретно окрему мережу для роботи самого докера, цієї AI-платформи. Давайте я ж зараз зроблю дещо. Давайте в стаксах подивимось, що ми там на LibreSpeed з вами закинули, який порт 3001. Будь ласка. І в нас працює LibreSpeed. LibreSpeed не найліпший, скажімо так, у тестуванні внутрішніх можливостей. Він зараз покаже 459 мегабіт. Це внутрішня якась мережа докера. Бачите, тут на вихід гігабіт. Але це питання до LibreSpeed. Можна піднімати тут у портейнер, наприклад, у контейнерах, підняти iPerf і там ганяти вже його. Але ми будемо тестувати через OpenSpeed Test Server, і буде все набагато цікавіше. Зараз ми дійдемо до цього. Тобто в нас тут є все для того, щоб працювати повноцінно з докером. І підіймати все, що заманеться. Хочете, адмініструйте якісь телеграм-канали, саме написавши свій там скрипт на Python, можете штучний інтелект якийсь програмувати, і все, що заманеться. А давайте так, є моніторинг трафіку ще, і є налаштування. І от ми доходимо до головного. У налаштуваннях відразу бачимо бездротове з'єднання. І бачимо тут 2,4, 5 ГГц і 6. 2,4 в нас підтримує від 1 до 13 каналу, 5 ГГц від 36 до 140 включно DFS канали. І, звісно, 320 МГц підтримує 6 ГГц і 160 МГц підтримує 5 ГГц. Також в нас підтримуються тут канали, вони зараз у автоматичному від 5 до 85 6 ГГц діапазоні. Почнемо ми саме з тестування 6 ГГц мережі. Будь ласка, зараз наш ноутбук під'єднаний до неї. І ми бачимо Connect у 5764 Мбіта. Все добре, Wi-Fi 7, 6 ГГц. І давайте з вами тестанемо швидкість. Давайте оновимо. І тут ми з вами бачимо, небагато, так, приблизно по Wi-Fi 4 Гбіти у піковому значенні. Звісно, всі розуміють, що це ніфіга собі. Це класні показники. Тестуємо на адаптері MT7922. Це ще й не найліпший адаптер. Якщо б у нас був би якийсь прикольний адаптер, зараз іншого немає, потрібно ставити BE200 на якомусь Intel Killer Edition, то там буде під 4,5 Гбіт. 4,2 максимально те, що я бачив. І тут 3766 на 3029. Наступна це в нас 5 ГГц мережа. І бачимо Connect 2,8 Гбіт 2882. Давайте також стартуємо тест і отримуємо, небагато, немало, але 2 гігабіта у піковому значенні. 2 гігабіта. 1970-80 на завантаження. Давайте. 1961. І на вивантаження в нас йде
1800-1900. Це дуже класні показники. Тобто це стабільний. Ви подивіться на графік. Ви подивіться на оцей графік. Він стабільнючий. Він класний. У атовистичному 2,4 ГГц діапазоні ми бачимо, що в нас Connect був 688 Мбіт. Ну, тут в нас див немає, бо сам по собі адаптер в мене не такий гарно працюючий з 2,4, і він в нас, ну, зараз він розгониться, дойде до 160, 170, ну, 170 Мбіт. 123 середній, ну 170 пікове значення. І на вивантаження 300 Мбіт пікове значення, і також середнє буде десь приблизно 130, 160, 150 Мбіт тягає спокійно. Тепер далі. Мультилінк ми лише перевіряємо Connect. В нас він дає зараз 6453 Мбіти. По швидкостях він такий самий, як 6 ГГц. Сам по собі 6 ГГц не переплюнеш. А от по LAN-портах бачимо, в нас Connect 10 Гбіт. Використовуємо QNAP і стартуємо. Поясню. QNAP у нас підключений до 10 Гбіт LAN, і сервер у нас заведено на WAN 10 Гбіт, і ми отримуємо чисті 10 Гбіт в нас мережевих швидкостей. Тобто гігабітні і 2,5 гігабітні порти при такому варіанті я навіть тестувати не буду. Він 10 дає. Він 10 дає. І оце дійсно крутелезний, потужний, дуже потужний швидкий роутер. 9757 на 8317. І виходить в нас, що, ну, дійсно, це просто неймовірно. Локальна мережа, тут все стандартно, ну, по бездротовому з'єднанню в нас ще є WPS, розширені налаштування, список блокування переміщень і, звісно, налаштування мультилінка. У локальній мережі все стандартно з підтримкою IPTV, в принципі, і підтримкою VLAN. Ну і дивіться, у керуванні комутатором там ще є агрегація. 10 плюс 10 гігабіт. 20 Гбіт на агрегацію LAN. Я не знаю, для яких сценаріїв, для якого. Можна 2,5 плюс 2,5 агрегувати. Якщо підтримує, наприклад, ваш сервер, наш сервер, то це можна зробити. Але в мене таких можливостей немає. WAN в нас дає, дивіться, WAN ми можемо використовувати статично IP-адресу PPPoE, PPTP, L2TP. Можемо здвоєний WAN використовувати у режимі балансування чи відмовостійкості. Також можна використовувати 10 Гбіт і 2,5 Гбіта подвоєних портів. Є тригери портів. Є в нас віртуальний сервер з переадресаціями, демілітаризовані зони, DDNS, звісно, і NAT-тунелювання. OpenNAT. Оце вже в нас також пріоритизація ігрового трафіку, але вже не за допомогою штучного інтелекту. Це старий спосіб, коли ми вмикаємо переадресацію портів. І тут же ми з вами обираємо, тобто додаємо пристрій, те, що я вам казав. Ми просто-напросто, ну, наприклад, обираємо Battlefield, обираємо пристрій, на якому будемо грати, натискаємо ОК, і в нас застосовуємо. І в нас буде автоматична проброс портів для окремого пристрою під окремий ігровий профіль. Також в нас є застосунки USB, де в нас є і медіа-сервер. До речі, медіа-сервер, будь ласка, якщо ви не знаєте, що це таке, це DLNA-сервер Windows Media Player Legacy. Відразу його побачимо підключений. Ось, GTBE 19000 AI. І можемо зайти в відеозаписи, усе, що у вас буде на диску, ви можете передивлятись. Ну, давайте там тестовий ролик просто-напросто вмикаємо. Ось, будь ласка, все йде. В ньому є і USB 3.0, і USB 2.0, і можемо і мережеве файлосховище Samba. Потім спільне користування FTP, сервер мережевого принтера, і, звісно, він підтримує модеми USB. Також підтримується IPv6, стандартний брендмауер, адміністрування, де ви можете обрати там системний журнал і мережеві інструменти. В принципі, в мене все. Пішли і зробимо висновки. У якості висновків скажу, знаєте, це дійсно ультимативне рішення. Його навіть, знаєте, як столик для кави можна використовувати. Ну, шуткую, звісно. Але в мене ось такий був чорний. Це я його використовував там іноді для іграшок, для тестів, для якихось там своїх задач. Але те, що зробили з цим роутером,
Для мене це неймовірна річ. Це перший роутер в світі з повноцінним штучним інтелектом. І я думаю, що у такому сегменті Asus заткнула зараз практично усіх. Тож мої рекомендації є. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.